19.07.2019 року до Кременчуцького відділу поліції почала надходити велика кількість скарг від мешканців міста Кременчука про виклики до Кременчуцького відділу поліції на нібито допит або надання якихось нібито показів. Також надходили звернення на виклики в місцеву Кременчуцьку прокуратуру. Я вам хочу повідомити, що Кременчуцький відділ поліції та Кременчуцька місцева прокуратура громадян міста Кременчука на допити не викликала. Дане повідомлення про хибні виклики громадян зареєстровані до єдиного обліку Кременчуцького відділу поліції і проводиться перевірка. В разі встановлення даних громадян, які роблять хибні виклики, вони будуть притягнуті до відповідальності. Ще хочу всіх мешканців Кременчука завірити, що вибори в місті Кременчуці пройдуть чесно, забезпечить Кременчуцький відділ поліції охорону громадського порядку на всіх дільницях для вільного волевиявлення громадян.